Ласково зовут, весна красна идет, и песенку поет, а в песенке свирель, веселая копель. Весна красна идет, и песенку поет, а в песенке свирель, веселая копель. Я люблю тебя, наверное, и больше. И когда росла стану, значит, быть на первой стану. То чья ж мама наикраща? Моя! Солнышко, красная лапа, солнышко.
подивіться у віконце. Подивіться, діти, у віконце. Посміхається нам сонце? Так. Так. Бо оцей святковий час веснонька йде до нас. А ти ж веснонька? Веснонька. Сонечко, сонечко, добре взія, дощиком, дощиком. Thank you.
найкращий молодець. Сідайте. Так, а зараз ми з вами, любі друзі, привітаємо своїх бабусь. А ну давайте, Богданочка, Рома, Матвій і Рості, виходьте. Давайте, розкажемо бабусям слово. Красиво, давайте. Богданочка. Доброго бабуся, друга сидіти, та друга бабуся зимуємо білити. Раді за свято.
Дякуємо, Росі. Чок-чок, каблучок, затанцюємо гопачок. Чубчики поправимо, дівчаток поздравимо. Спасибо.